Аби поповнити лави патрульних, достатньо спершу заповнити онлайн-анкету на сайті департаменту патрульної поліції. Триватиме прийом 20 днів. Майбутні патрульні пройдуть ті ж самі етапи відбору, що й їхні попередники. Після заповнення анкети кандидатам прийде запрошення на подальші етапи. Від сьогоднішнього дня на сайті департаменту патрульної поліції треба заповнити онлайн-анкету. Після цього будуть приходити повідомлення всім учасникам про те, що необхідно принести, здати документи у відділ кадрового забезпечення управління патрульної поліції. Ну і далі всі ті етапи, які необхідно буде пройти, треба буде слідкувати за повідомленнями, які будуть отримувати. Далі на кандидатів чекає тестування. Складається воно з двох блоків – перевірки загальних знань та законодавчої бази. Якщо цей етап відбору був успішний, на кандидата очікує перевірка рівня фізичної підготовки. Останній етап – співбесіда. Так, у патрульній поліції планують укомплектувати екіпажі для так званої дорожньої поліції. На Хмельниччині перші такі патрулі вже запрацювали у Вітівцях Волочиського району. Від сьогоднішнього дня здійснюють цілодобову нагляд за безпекою дорожнього руху тут працівники управління патрульної поліції. Це від Вінницької області до Тернопільської області по всій території Хмельницької. Слідкуємо за дотриманням правил дорожнього руху водіями. Три екіпажа задіяно на ділянці, ту, яку я зазначив. Один безпосередньо постійно знаходиться на пункті, і два екіпажа, один патрулює від Тернопільської області меж до міста Хмельницького, а інший від міста Хмельницького до меж з Вінницької області. За допомогою дорожньої поліції планують зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод на автошляхах. Загалом в Україні поки що патрулюватимуть 4 траси державного значення. Згодом такі пости планують перетворити на дорожні станції патрульної поліції, де працюватимуть не лише правоохоронці, а й співробітники інших служб. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.